З 2005 року за рішенням Генасамблеї ООН 27 січня вважають Міжнародним днем пам'яті жертв Голокосту. З 2012-го цей день на державному рівні відзначають в Україні. Нині у Чернівцях єврейська община вшанувала трагедію разом з усім світом. Єврейська громада Чернівців з 2009 року почала відзначати День пам'яті жертв Голокосту. Цього року серед присутніх не було тих, хто особисто пережив трагедію. У світі таких людей залишилося небагато. Лев Клейман, голова єврейської громади Буковини, не застав тих трагічних подій, але його рідні ділилися з ним спогадами. У мене в прошлом году гостив дядя з Ізраїля, і я йому пропонував, щоб ми випили пиво з раками, так він говорить, що не можу до цього притронутися, тому що во время війни наша королівська їда це було те, що молюски ми ловили в Буге, так ми варили от ці супи і отак виживали. Відзначати цей день важливо, розповідає рабин області, щоб не казали, що Голокосту не було і щоб таке більше не повторилося. Те саме головне, що наші діти не поступали так теж. Ми хотіли, щоб наші діти, будучі покоління, уважали друг друга. Кожен чоловік, як він є чоловік, не важливо національно, нічого на що він думає, нічого на що він ділить. У пам'ять про трагедію Голокосту учні Чернівецької школи номер 41 показали постановку. У ній намагалися передати думки і почуття людей, котрі перебували в концтаборах, розповідає Влад Юрійчук. Хоча сам хлопець не єврей, та вважає, що Голокост – трагедія усього людства. Я вважаю, що до любих народів потрібно бути солідарними, і всі ми люди, і до всіх потрібно відноситись з повагою. Разом з рабином Менахемом Гліценштейном присутні помолилися за душі жертв Голокосту. Амецем 27 січня 1945 року радянська армія визволила в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. За словами Лева Клеймана, під час Голокосту знищили близько 6 мільйонів євреїв. 1,5 мільйона з них були громадянами України. Ця подія вважається однією з найтрагічніших в історії єврейського народу. Олександр Докін, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.